Підтримати акцію «Тернопіль проти контактних зоопарків» тернополянин Максим Дружинін прийшов разом з дружиною та сином. Ми прийшли з дружиною, з дитиною для того, щоб підтримати, допомогти людям зрозуміти про те, що ми можемо жити в гармонії з навколишнім світом, для того, що розваги можна влаштовувати мирні, такі, щоб всім було зручно і від того не страждали тварини. Організатор заходу Людмила Чаховська розповідає, акцію організували через те, що у Тернополі порушують заборону на мобільні розваги з використанням диких та екзотичних тварин. В місті Тернопіль діє локальна заборона на мобільні розваги з використанням диких та екзотичних тварин. Згідно рішення Тернопільської міської ради від 8 серпня 2018 року. Відповідно до Тернополя нещодавно приїхала виставка з дикими та екзотичними тваринами. І на місце події наші активісти викликали вже поліцію, була складена заява. Зараз, власне, виставкою займається, перевіркою виставки займається поліція. Аби отримати коментар організаторів виставки, ми піднялися на другий поверх торговельного комплексу «Райцентр», де утримують тварин. Чоловік, який назвався зоотехніком Миколою, на територію виставкового приміщення нас не впустив і коментувати ситуацію відмовився. Я не хочу нічого говорити вам на камеру, зачем мені зніматися, я ж актер чи що? Подивитися на диких та екзотичних тварин прийшла сім'я Крикавських з Тернополя. Рахую, що це нема такого там страшного, щоб діти побачать, багато діток в Тернополі практично не бачать кроликів в живі. Їх все одно жалко, бо вони в клітці сидять з цілими днями. Уявіть себе на місці тваринок, так не цікаво просто сидіти в клітці, на них дивляться, беруть в ручки. Організатор в акції Людмила Чаховська каже, відвідувати контактний звіринець небезпечно. Це є і пряма небезпека для здоров'я дітей. Дуже часто документи щодо тварин, дані про їх щеплення не відповідають дійсності. І, як знаємо, на момент приїзду поліції на дану виставку організатори не змогли забезпечити документи на тварин і дані про їхні щеплення. Учасники акції роздали перехожим листівки з інформацією про те, чому не варто відвідувати контактний звіринець. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини.